Поговоримо про ці тренінги, про офлайн і онлайн. І цікаво, ось все ж таки, що береш ти? От, якщо так була б можливість обрати. Ну, у мене, звісно, пріоритет він до офлайну, тому що я людина соціальна, але іноді онлайн він економить і час, і місце, і іноді навіть і гроші. Проте є один момент. Я не завжди можу зрозуміти, чи не обдурять мене саме на цьому тренінгу, чи дадуть мені той матеріал, який я хочу. Так, от, до речі, дуже багато зараз і популярно, особливо під час пандемії, проходити різні тренінги, отримувати різні сертифікати, проте стільки шахраїв, стільки умовних блогерів під відомими ім'ями роблять розіграші в якихось навчальних моментів. І все ж таки, давайте будемо разом розбиратися, як оминути шахраїв, як не потрапити на їхню водочку. І знаєте, хто в цьому спеціаліст, хто нам допоможе розібратися в цьому питанні? Це наша Наталочка Чинталян. Тому приємного вам перегляду. І, Наталочка, дякуємо тобі за ці важливі сюжети. В Україні лише два інститути звуться іменами хірургів-практиків. Назву їм дав народ імені Амосова та імені Шалімова. Олександра Шалімова привели до світового визнання три правила. Достатньо. Поїхали. Где-то на уровні клыков. Губи на палки не лежать. Угу. Поїхали. В Україні лише два інститути. Інститути. Ні-ні-ні-ні. Сьогодні розкажемо вам основні секрети популярності курсів, марафонів і тренінгів та як правильно їх обирати. Олена, бізнес-тренер та фахівчиня з риторики, розповідає, тренінг – це педагогічний процес, який не завжди потребує професійної освіти. Якщо ціль – тільки передати якусь інформацію, а є такий формат мероприятий, то в такому випадку достатньо запала мастера. От як би чоловік професіонал. И он вещает, и он зажигает, ну и все. Не обязательно здесь как-то владеть какими-то там аспектами, азами педагогической психологии для того, чтобы получить результат. Головне при виборі занять відповісти на питання, що я хочу отримати в результаті. Часто люди залишаються незадоволеними курсами чи тренінгом з тих чи інших причин. Для того, щоб уникнути таких ситуацій, експерти радять наступне. Для того, чтобы знания были полноценно усвоены, человека нужно пропустить по таким четырем пунктам, поинтам. Человек должен сознательно воспринимать информацию, быть готовым ее воспринимать. Человек должен понять, что ему говорят. Человек должен быть в состоянии воспроизвести вслух то, что он получил. Лекції, на яких дають тільки теорію, не завжди будуть ефективні. Хоча на маркетинговому ринку таких дуже багато. Третій пункт. Чоловік має вміти примінити ці знання в стандартній ситуації. І четвертий – творчий рівень. Примінити ці знання в нестандартній ситуації. І якщо той, хто організовує курси, розуміє це, розуміє ці особливості образовательного процесу, то він зробить все ідеально. Освітні послуги, як і будь-які в нашому житті, це певний ризик. Буває так, що люди, які продають свій курс, виявляються шахраями. Як їх розпізнати, розповідає юрист-консультант Юрій. Потрібно розуміти, що одна ситуація, коли людина отримала послугу, можливо, неякісну і оплатила, а інша ситуація – це коли шахраї наперед вимагають кошти, а потім не надають жодної послуги, і це вже свідчить про що? Про шахрайство. Тому для того, щоб все-таки переконатися, чи ви не працюєте з шахраєм, чи ви не працюєте з людиною, яка має ділову репутацію, то моя все-таки порада – працювати з людьми, які належним чином оформили свою діяльність. Тобто бажано укласти договір з вашим коучем чи тренером. На сьогодні кожна людина має можливість перевірити в Державному реєстрі ЄРДПО, чи є така фізична особа, підприємець чи ні. Закон України про захист прав споживачів захищає споживачів від неякісних послуг, а також послуг, що спричинили шкоду здоров'ю. І якщо йому, споживачу, така інформація була надана не в повному обсязі чи недостовірна, і він внаслідок цього зазнав шкоди, він має право навіть в судовому порядку її відшкодовувати. І більше того, закон про захист прав споживачів звільняє таких споживачів від сплати судового збору. Головна помилка при виборі курсів – людина не хоче заглиблюватися в деталі навчальної практики, орієнтуючись тільки на коментарі, що є на сайті. Спроси преподавателя, які практичні завдання будуть або не будуть, буде ли практика, коли я почувствую улучшення,
сколько мне нужно занятий, чтобы я почувствовала это улучшение. В чем конкретно это улучшение будет проявляться? И если ваш преподаватель, с которым вы беседуете, а я желаю вам все-таки побеседовать непосредственно с человеком, который будет вести этот курс. И если вы понимаете, что он вам, подходит психологически, что тоже очень немаловажно, и он в состоянии ответить на те вопросы, конкретные вопросы, которые вы ему задаете, да, это ваше. Тож головне – обирайте курси та тренінги з користю для вас і остерігайтеся шахраїв. Наталя Чинталян, Кирил Шапар, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Дякуємо вам, що ви переглянули це відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще не менш цікавий матеріал. Найголовніше – бути нашими друзями і підписатися. Ну, для вас не секрет, що ми щодня готуємо для вас максимально корисний та оперативний матеріал. Тому ставте лайки, пишіть приємні коментарі і залишайтеся з нами на зв'язку.